Вітаю, мене звати Арсен Данилюк. В ефірі головні новини Львова. Про події понеділка, 1 серпня. Дивіться далі. Кулак замість дякую. Пацієнт побив лікаря швидкої допомоги, який приїхав його рятувати. Наразі після інциденту лікаря швидкої медичної допомоги з пацієнтом, той знаходиться на лікарняному. Берегти дитину від опіків. Лікарі вийшли на вулицю пояснювати львів'янам правила безпеки. 90% дітей, які потрапляють до лікарні з опіками, травмуються через недогляд батьків. Переплутали місто із лісом. У львівських парках завелись лисиці. Гості із лісу. У міських парках Львова поселилися хижаки. Не впевнений, не купайся. За вихідні на водоймах Львівщини загинуло 4 людей. У районі Володимира Великого у Львові поблизу кінотеатру «Сокіл» виявили тіло чоловіка. Попередня причина загибелі – нехтування правилами безпеки на воді. Двоє молодих чоловіків загинули у водоймах у Дрогобицькому та Сколівському районах. Тіла обидвох підняли на поверхню місцеві мешканці. Схожа історія у селі Розділ на Миколаївщині. В озері загиблого 1959 року народження знайшли його родичі. На тілах усіх потопельників не виявили ознак насильницької смерті, припускають, люди загинули виключно через необережність. Загалом від початку року вода забрала життя 33 людей, двоє з них – діти. Переважний фактор загибель на водних об'єктах – це є вживання алкогольних напоїв. Також є неправильний вибір місця відпочинку. Під час вибору місця для купання слід вибирати ту водойму, яка обладнана рятувальним постом. Там, де є рятувальники, які у випадку того, якщо вам стане зле, зможуть надати кваліфіковану медичну допомогу, а також врятувати витягнути із води. Чорний піар на водостічних трубах. Одразу на кількох вуличках в історичній частині Львова з'явились листівки проти самопомочі. Політичну силу звинувачують у зумисному ненаповненні бюджету, мовляв, блокують скерування до держскапниці арештованих коштів Януковича. Наліпки з'явились упродовж вихідних, розклеїли їх на водостічних трубах та телефонних будках. Жодних вихідних даних на міні-агітках немає, більшість двірники вже встигли обірвати. Чому саме у цей час, коли парламент на канікулах, а до виборів далеко, хтось вирішив взятись до вуличної політики, теж не зрозуміло. Чому саме зараз їх клеють, як ви думаєте? Не знаю. Тому що наші люди завжди знайдуть якусь проблему, яку треба висвітлити. Я не звернула уваги, але наклейки нас і знімають підряд. Які є, не є, нам заборонено на трубах. Заборонено. Власне, детальніше про так званий закон про гроші Януковича і пропозицію самопомочі ми говоримо з гостем в студію. Це Сергій Кіраль, народний депутат України, представник фракції «Самопоміч». Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. Ну, ми, на жаль, не знаємо, хто зробив ці листівки, хто автор звинувачення, тому не можемо запитати їхньої точки зору, але можемо запитати вас, що ви можете відповісти на таке звинувачення. Ну, абсолютно абсурдне звинувачення. Позиція самопомочі була, залишається і іншою не може бути такою, що... Зрозуміло, що ми за те, щоб всі вкрадені, награбовані кошти попереднім злодійським режимом Януковича були повернуті. І не тільки режимом Януковича, і не тільки в попередні режими. Зрештою, тут, напевно, один з найбільших аргументів дискусії, яку ми ведемо з авторами цього законопроекту, заключається, що цей законопроект, так званий законопроект про спецконфіскацію, не повинен стосуватися виключно минулих років, минулих режимів. А чому, наприклад, потенційні корупціонери, злодії, чи сьогоднішні, чи майбутні, також не повинні підпадати під таку відповідальність, і їхнє награбоване майно не може бути сконфісковане? Ну, зрештою, перед тим, як конфіскувати, треба довести, що це майно було награбованим, що воно було отримане незаконним. Ну, ви знаєте, норма спецконфіскації, вона існує в європейському праві. Це є, тут немає нічого унікального, особливого. Просто потрібно дотримуватися певного правової грамоти і правового поля в її застосуванні. Тому що іншим ризиком, і ми цього, власне, хочемо уникнути, і це, знову ж таки, ще один аргумент нашої дискусії з опонентами, це є те, що той же Янукович потім піде до Європейського суду захисту прав людини і скасує рішення українського суду, посилаючись на порушення своїх прав. А, власне, в редакції, яку нам пропонують прийняти, я хочу наголосити, що не тільки самопоміч, але і багато фракцій парламенту не підтримували його. Наскільки мені не зраджує пам'ять, не більше 150 чи 160 голосів зібрало останнє голосування. І таким чином, через рішення ЄСПЛ буде фактично легалізовані ці статки. Можливо, це основні наміри авторів.
Я б не хотів насправді думати про це. Натомість хотів би закликати опонентів все-таки долучитися до тої спільної робочої групи, яка була створена, яка напрацювала більш юридично грамотний документ, який мінімізує ці ризики, про які я сказав, і винести їх на голосування. Ми готові підтримати, будемо навіть під час проведення першої пленарної неділі в вересні місяці. Тобто яка доля цього законопроекту зараз? Парламент України його не прийняв. Зараз напрацьовується новий законопроект, я так розумію. Наскільки мені відомо, я був учасником цього процесу. Голосувалися вони вже кілька разів, щонайменше 2 чи 3 рази за останніх кілька місяців. І на мій подив чомусь ми помічаємо, спостерігаємо таку якусь впертість, власне, авторів цього законопроекту. Це і Пашинський, і Віннік, який є секретарем, і голова, і секретар Комітету з національної оборони та безпеки України, дотримуватись саме тої редакції, яка була внесена початково. Натомість, навіть вже сьогодні, в сьогоднішньому законодавчому полі, можна багато чого робити, якщо б, скажімо, працівники Генеральної прокуратури і правоохоронних органів поводили себе більш оперативно і застосовували ці норми і КПК, і інших законів України, які вже є діючими. Чомусь ми цього не бачимо, а натомість пробуємо закласти бомбу сповільної дії. Іншим ризиком є також можливість використання цього недолугого закону для перерозподілу власності або фактично легалізації так званого феномену рейдерства в Україні. Тому що є дуже багато неточностей і вибірковості в можливості застосовувати цей закон нашими так званими найбільш справедливими судами, які тобто Криміноковича від нього можуть потерпіти і добросовісні, власне. Абсолютно. Тобто ми таким чином ставимо під ризик величезний пласт українського бізнесу, який абсолютно в чесний, прозорий спосіб заробляє кошти, але на бізнес той чи інший може покласти око ті чи інші представники, скажімо, конкуруючого бізнесу, які близькі на той момент до тієї чи іншої влади. Ці листівки, цей чорний листівки, піар, на вашу думку, чим це викликано? Ви знаєте, я брав участь у 2010 році як кандидат по мажоритарному округу в депутати до міської ради. І під час парламентських виборів передвиборчої кампанії 2014 року. Це є абсолютно типовий інструмент боротьби, конкурентної боротьби політичної, які використовують опоненти, коли бракує аргументів. Я також дивлюсь на це як певний елемент тиску. В таких, на жаль, інструментів тиску за останні місяці ми бачимо досить багато, не тільки в частині неголосування або непідтримки недолугого абсолютно закону про спецконфіскацію. Я вбачаю також певний елемент тиску в тому, що відбувається цього шуму навколо проблеми львівського сміттєзвалища. Питання, які стосуються відкриття кримінальних справ на окремих колег-депутатів на різних рівнях. Як на мене, це є всі елементи єдиної керованої з центру кампанії по дискредитації самопомочі, при тому, що б'ють в самий центр, так? Оскільки розуміють, що все-таки Львів є одним з елементів побудови репутації і партії, і фракції, на якому вона в великій мірі базується, і міський голова. Тому, окрім як такої дуже брудної в кампанії політичної боротьби, я більше нічого тут не бачу. Дякую за розмову. Нагадаю про листівки із чорним піаром проти самопомочі і про закон про спецконфіскацію майна, так званий закон про гроші Януковича. Ми говорили із народним депутатом України Сергієм Кіралем. У Львові знову дісталося бригаді медичної допомоги. Цього разу пацієнт без попередження вдарив лікаря у обличчя. Інцидент стався на виклику серед ночі у центрі селища Зубра. У Львівській станції швидкої допомоги підтвердили побиття своїх медпрацівників. Утримав удар в чоло. Своєю головою вдарив мене в чоло.
Ну і тому весь огляд закінчився. За 16 років, що Руслан Михайлович працює на Сихівській станції швидкої допомоги, таке з ним сталося вперше. У нього констатували струс мозку і забій. На роботу, звичайно, буде бажання повертатися, тому що значно більше є позитивних таких випадків. Коли дійсно людині погано, ти приїжджаєш, надаєш допомогу, людина каже, що їй стало краще. Від того є певний якийсь задоволений. Колеги Руслана Закалюжного шоковані, але зізнаються, майже у кожного лікаря швидкої є своя прикра історія. Пацієнти можуть обматюкати, обізвати і навіть встромити ножа. Особливо жінки вже змирилися із бойовими умовами праці. Трохи є і психологами. І вже від того, що тобі дали, ти починаєш настроювати себе на то, як я маю собі там повести. Що то є вуличний виклик. Переважно весь час думаєш, що треба обережно все ж таки підійти до того хворого, подивитись, обережно на нього запитатися. Для того, щоб не викликати в нього все ж таки агресивних таких дій. Головлікар станції швидкої допомоги Наталія Поважук розповідає, тільки за цей рік вже близько десятка випадків нападу на працівників швидкої у Львові. Люди їдуть на допомогу, а отримують в результаті от таку, ну, таку жахливу ситуацію. Ми їдемо рятувати хворих. Ми ж не їдемо в якісь місця, де пройшли якісь розбірки, ми правоохоронні органи, що ми приїхали, ну, скажімо, силовики. Ми інші. Поліцейські затримали бешкетника, допитали його у райвідділі і відпустили. Проти зірви голови відкрили справу за хуліганство. Вочевидь, це може зацікавитись військова прокуратура. Значить, цей військовослужбовець проходить військово-строкову службу в Яворові на полігоні. Перебував спочатку, був звільнений. Даний факт відкрито кримінальне провадження за статтею 125 частиною 1 Кримінального кодексу за заподіяння легких тілесних шкод. Тим часом Руслан Закалюжний найближчі кілька днів ще буде на лікарняному, а далі планує повертатися на роботу. Віталій Кубліков, Роман Миленький, головні новини Львова. Натворив під градусом. Аби не дихати в алкотестер, водій наїхав на поліцейського, втікаючи від копів здійснив ДТП. Поліцейські зупинили водія автомобіля Hyundai Accent за те, що він за кермом говорив по телефону. Та під час розмови із шофером помітили, що той під градусом. Коли ж запропонували пройти перевірку, чоловік сів у своє авто і почав втікати, наїхавши на інспектора. Із травмами поліцейський продовжив переслідувати порушника, на підмогу викликали ще один патруль та зупинили гореводія не копа, а інший водій, який випадково опинився у нього на шляху. Hyundai врізався у Mazda CX-7. Після цього порушника затримали. Навіть у лікарні він відмовився здавати кров на алкоголь. Вийдіть з транспортного засобу та закрийте, зачиніть двері. Ми пройдемо тест на алкоголь і все. Я вам ще раз повторю. Поліцейський отримав тілесні ушкодження, а саме струс головного мозку та забій ліктєвого суглобу. Також медики забрали на огляд водія автомобіля Mazda. Ними було складено постанову за розмову по мобільному телефону. Також було складено протокол за злісну непокору працівникові. Далі справою займалися слідчі. Дочекались обіцяного. Міністерство охорони здоров'я України перерахувало гроші на лікування Максима Стасєва, юнака із Львівщини, який потребує пересадки кишківника. Держава виділила йому 110 тисяч доларів, за які проведуть операцію. Ще у травні спецкомісія Міністерства охорони здоров'я вирішила дати гроші, але лише зараз їх перерахували на рахунок індійської клініки, де лікують Максима. Тим часом самому пацієнтові стало краще. Максим навіть набрав вагу, хоча вже майже рік живе без кишківника. Його видалили через вроджену ваду. Усім світом Мінакові зібрали на лікування понад 5 мільйонів гривень, та гроші благодійників уже закінчуються. Тому Максим із мамою виписуються із клініки. Рідні кажуть, лікарі дозволили. Вони тепер з клініки виписалися, бо сказали, що треба ще мінімум 3 місяці чекати орган, то їх забрав перекладач тимчасово до себе, потім не зачекати квартиру. Там якось раз чи на тиждень, чи раз на тиждень зустріли на консультації до лікаря, щоб він дивився, чи він не втрачає вагу, чи він далі, ну, по-дальшому є стабільний.
Про безпеку на кухні розповідають лікарі. У Львові медики проводять кампанію проти опіків. У суботу вийшли у центр міста, аби навчати батьків та дітей нехитрим правилам. До прикладу, як готувати і куди ставити гарячий посуд. Лікарі певні, елементарна техніка безпеки допоможе врятувати здоров'я та навіть життя дитини. Адже лише за півроку із термічними травмами до лікарень міста потрапили 300 дітей. Переважно нещасні випадки стаються через неуважність батьків. Жодних білих халатів та стетоскопів. Натомість каструлі, чашки та ляльки. На імпровізованій кухні медики розповідають молодим батькам, як уберегти дитину від опіків. У побуті навіть скатертина може призвести до травми. Дитина тягне все на себе і відповідно на все абсолютно звалюється на дитину. Тут може бути і гарячий борщ, і гаряча вода, і гарячий компот. З досвіду кажуть, малі непосиди можуть легко травмуватись навіть вдома. Та все ж більшість випадків можна попередити. Опіки – це на відсотків 90 дітей трапляється через недогляд батьків. Мама бере дитину на руки, разом з тим похапцем п'є каву. Кава ненароком виливається на дитину. Оскільки в дитини є дуже ніжний шар шкіри, зразу стаються опіки. Анна, мати трьох доньок, теж має неприємний досвід. Одна з її дівчат якось перекинула на себе чашку з окропом. На щастя, все обійшлось, але відтоді взяла на озброєння кілька звичок. Не залишаємо посуд гарячий, ось як нам розказали дівчата, повертаємо ручки від краю плити. І взагалі намагаюся готувати на крайній комфорті подалі. Окрім батьків, про безпеку вдома розповідають і дітям. Бути акуратним, щоб не лізти ні до яких гарячих предметів і без дорослих не запалювати плиту. Коли мені було 5 років, я випадково прилив на себе окріп, насправді було жахливо. Слава Богу, що все минулося. Я просто хочу сказати всім матерям, бабусям, взагалі всьому батьківству, щоб дітей подалі тримали від всіх гарячих предметів, від окропу і так далі. А в разі біди потрібно терміново забрати дитину від джерела опіку, зняти увесь забруднений одяг, охолодити ураження вологою тканиною чи водою та терміново звернутися до лікаря. Якщо взяти вже свого досвіду праці, починали лікувати від білка, від втертої картоплі. Був випадок, коли дитину клали просто в гноївку, тому що бабця сказала, що це допомагає. Самолікування може призвести до інтоксикації та складних рубців. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Їх помітили у трьох парках Львова. Вони вміло маскуються, на контакт не йдуть, але є й такі, що підходять до людей настільки близько, що можна розгледіти зіниці на їхніх очах. Вони небезпечні і водночас дуже милі. У львівських парках оселились дикі лисиці. Чому, знає Ірина Папірник. А на позаглядай, може десь ходить лисить? Є лисичка? Подивись. Маленька Христинка диких тварин вивчає не з картинок, а в реальності. Ось на цьому відео дика лисиця у міському парку Погулянка. Просто за кілька метрів від людей, живе тут вже близько року. Втім, чи вона одна тут, чи є ще інші руді, місцеві не знають. Вона зовсім не агресивна, вона гуляє. Єдине, що каже, що лякає, це, що вони переносять сказ, але вона не кидається, вона досить така мила. З рудою товаришує і кокер-спаніель Яся. Собака і господар хижака зустрічають частенько під час вечірніх прогулянок. Чоловік каже, лисиця зі смітника зробила собі годівницю і регулярно приходить сюди харчуватися. Місцеву хижачку ніхто не боїться, втім таке сусідство вважають небезпечним. Краще на відстані, тому вивезти десь у зоопарк, тому що діти, це всяке може бути. Є вже домовлені з мисливцями і ближчим часом мисливці поставлять клітки з відповідним кормом для того, щоб підкормити, і лисиця опинилася в пастці. Коли ловитимуть лисицю, комунальники ще не знають, але обіцяють, що її здоров'ю нічого не загрожуватиме, якщо вона, звичайно, не скажена. Насправді, в місті лише дві лисиці, про які знають комунальники. Львів'яни ж запевняють, що у парках їх побільшало. Молоді лисенята зараз вивелися, вони ще такого страху не мають. Старі лиси їх вже покинули, тобто вони пішли самостійно харчуватися. І вони не знають ще толку в житті своєму. От і вони попадають і під транспорт, забігають там, де їх і в день можна побачити.
У Львові майже три десятка парків, а це майже 1000 гектарів зеленої зони. І руді сюди забігають щороку. Найчастіше їх бачать у липні-серпні. Окрім звичних для міста звірят, білок та жаб, у Львові часто можна побачити диких зайців, качок та їжаків. Звичайно, спостерігати за дикими тваринами у відкритому середовищі є дуже повчально, але небезпечно, адже в Україні досі є проблема із вакциною від сказу. А лисиці є носіями цієї недуги. Ірина Папірник, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Ще один крок до України. У Львівській політехніці закінчилась щорічна літня школа україністики для іноземців. Громадяни інших держав, які цікавляться україністикою, мали змогу на 3 тижні зануритись в україномовне середовище, пізнати нашу культуру і її традиції. Щоб в нас було любов і літо. Любов і літо без травок. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ліна Костенко – улюблена поетеса москвички Дар'ї Філаткіної. Її бабуся – українка, тож дівчина вважає українську мову майже рідною. Щоби краще її вивчити, стала учасницею літньої школи україністики. Мені також дуже хотілося побачити це місце. Давно була така мрія. Він виявився набагато цікавішим, ніж я собі очікувала. У школі інтенсивно вивчають українську мову, акцент на спілкуванні між собою, адже головна мета проєкту – подолати мовний бар'єр. А щоб показати українську культуру, студентам постійно влаштовували екскурсії та майстер-класи. Нам дуже залежить, щоб люди, які поїдуть з України, які поїдуть зі Львова, були носіями знань про нас, як про країну з багатою культурою. Найчастіше на літню школу приїжджають представники країн, які межують з Україною, а також студенти, які в університетах мають кафедру української мови. На нашому Бунинському університеті українська мова – невеликий фах. Нас там всіх разом, на всіх там 5 курсах, десь 30 людей. Українську мову можна вчити теж ще на 2 інших факультетах, у 2 різних містах ще, у Празі та в місті Оломоуц. Більшість студентів школи збираються повернутися до Львова. До прикладу, Микола із Молдови вирішив продовжити своє навчання в Україні. Хоче вступити у Львівську політехніку на факультет музейної справи. До приїзду я зовсім не міг розмовляти українською мовою. Зараз потрошки виходить. Ще не багато слів знаю, але намагаюся вивчити. Повернеться до Львова і Дар'я. Наймовірніше – взимку, бо хоче побачити українське Різдво. Зараз же ж продовжить вивчати українську самостійно. Зараз я буду підтримувати свій рівень мови, спілкуючись з друзями з України, читаючи книги, дивлячись відеофільми українською. Вже за тиждень літня школа україністики розпочнеться у Казахстані. У ній братимуть участь і викладачі Львівської політехніки. Ірина Ващичина, Анастасія Манюхіна, Роман Маленький. Головні новини Львова. Потрапити в українське середньовіччя, позмагатись у битві на мечах, послухати давню музику – усе це запропонує Тустань. Фестиваль середньовічної культури «Тустань» відбуватиметься на Сколівщині у селі Урич біля скель, де від 9 до 13 століть було неприступне місто-фортеця. Тустань стартує цієї п'ятниці і триватиме до неділі. У ці дні село перетвориться на давнє містечко часів короля Данила Галицького, де кожен відвідувач буде творцем фестивалю. Зможете взяти участь у майстер-класах тогочасних танців і ремесел, послухати лекції в університеті про «Сто неба». Окрім головної сцени, будуть театральний, духовний і камерний майданчики. Та найголовніше дійство влаштують у суботу – нічний штурм фортеці з хмолоскипами, запаленими стрілами і тараном. Спеціально на час фестивалю зі Львова курсуватимуть автобуси, на які варто зголоситись заздалегідь. Ми основний акцент робимо на атмосфері, на тому, щоб кожна людина, яка прийшла на територію фестивалю, змогла зануритися в середньовіччя і спробувати щось зробити. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі Західнет ТВ. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре. Щасти вам. Вулицю Богданівську ремонтують. На ділянці вже влаштоване корито протяжністю 180 метрів під дорожню основу. Капітальний ремонт тут почали на початку липня. Раніше асфальт на вулиці пішов хвилями. Дорожники підозрюють усе через підземні води. Тож тепер, аби вулиця прослужила довго, роблять надійну основу. Нам доводиться вибирати ґрунт замість 80 сантиметрів, як це завжди ми робимо на всіх вулицях, в середньому 1,5-2 метри. Тобто тільки вибравши таку глибину, ми зможемо забезпечити надійну основу для майбутньої дороги. Далі технологія звична. Роблять піщану основу, а між нею та щебенем стеляють геотекстиль. Щебенем засипають, потім закатають асфальтом,
не буде триматися, бо в пісок так щебінь швидше входить. А це та якби защита. Відремонтують Богданівську на ділянці від вулиці Золочівської до Пластової. Там ще й облаштують транспортне кільце. На проект передбачено майже 60 мільйонів гривень. У Львові зараз на ремонті майже десяток вулиць. Наступного року ремонтів не поменшує. Сьогодні в роботі проект по вулиці Бандери. Наступному році ми плануємо її брати в роботу. Зараз у нас в проєкті є вулиця Шевченка. Відкрити дорогу для проїзду транспорту обіцяють у листопаді. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Фест відкритий та безкоштовний для усіх відвідувачів. В Україні він мандрівний і останні 2 роки отаборився під стінами Свірського замку. Тут можна пострибати, політати і поплавати. Кожен собі свій маршрут робить, куди забажає. А ви людей просто самих відпускаєте? Звичайно, але техніка безпеки на 100% гарантована. Далеко пливли? Далі озеро не запливеш. Фестивальники 3 дні мешкають в наметах, а хто не має, як Світлана, що автостопом добралася зі столиці, майструє свій. Бо немає намету. Ні, ну є радянський, але він там кілограмів 15, і до нього ще в нагрузку треба плюс клійонка до намету ще. Тому, ну а так просто клійонка. Хто тут поміститься? Багато вас? Та ну можна одномісний, можна двомісний зробити. Так. В принципі, тримісний, я думаю, не вийде. Одні файкують, інші, як ця банда зі Золочева, самі собі концертують. Вася! Старайся не трусити попіл! Бо тут круто, як без нас, в такому місці гарно. Окрім 2 сцен, вперше діє акустична, нічна всередині замку, а ще запровадили інтелектуальну локацію. Був Віктор Винник, говорили про пісні та вірші про війну. Вчора була в нас дівчинка-автостопарша, яка розповідала про те, як подорожувати Азією. Вперше на фестивалі є пошта. Люди можуть відправляти листівки з емблемою фестивалю, з початку фестивалю в будь-яку кінець країни. Перший світовий Вудсток відлунав у 1969 році на одній із сільських ферм штату Нью-Йорка. Тоді фестивалили 500 тисяч чоловік. Фест став актом протесту проти війни у В'єтнамі. Натомість наш Вудсток – це подяка волонтерам благодійної акції «Серце до серця», яких 20 тисяч. Хочу подякувати волонтерам. Молодці. Вони за квітень у всіх обласних центрах країни, навіть у Луганській та Донецькій областях, зібрали понад 3 мільйони гривень. За них вже восени закуплять медобладнання в реанімаційне відділення дитячих лікарень країни. Волонтерять на фесті і артисти. Запалюють публіку без гонорарів. Вона така гаряча. Гаряча дуже. І вибухає з першого акорду. Це теж свого роду волонтерство, тому що ми вкладаємо і кошти, і моральні, і фізичні сили в те, щоб давати поштовх розвитку новій, сучасній, незалежній українській музиці. Ми прекрасно провели час. Ми приїхали зранку, провели саундчек, цілий день ловили хороших карпів на приватному ставку неподалік. І зараз з великим задоволенням, після того, як з друзями, з колегами поспілкувалися, виходимо на сцену і граємо. Луцький «Фіолет», як і кілька років тому на Вудстоку поблизу Одеси, цьогоріч ще й кліп собі концертний відзняв на нову стару пісню «Пусте». До міні-альбому, що вийде восени. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Наші у шаховому топі. ФІДЕ оприлюднила оновлений рейтинг майстрів інтелектуальної гри.
Стриянка Аня Музичук підійнялася на один щабель порівняно із попереднім місяцем. Зараз вона четверта у світі. Її молодша сестра Марія незмінно шоста. Наша землячка Наталя Брукса, яка минулоріч перемогла на юніорському чемпіонаті світу, займає 44-те місце серед дівчат. Капітан чоловічої синьо-жовтої збірної львів'янин Василь Іванчук – 30-й у рейтингу. Найвище серед українських гросмейстерів розташувався харків'янин Павло Ельянов. Він 23-й. Зібрали більше фанатів, ніж на Лізі чемпіонів. Кількість глядачів на матчі «Карпати-Динамо» перевершила ту, яка відвідала Єврокубку у дуель «Шахтар-Янг Бойз». Підтримати зелено-білих у першому домашньому поєдинку сезону прийшли 10 тисяч вболівальників. Атмосферу футбольного поєдинку відчули і наші журналісти. До стартового свистка менш ніж півгодини, а каси стадіону затоплює натовп глядачів, які все ще сподіваються придбати перепустку на матч. Маємо бажання велике побачити футбол. Декому так кортіло потрапити на Євроарену, що він вирішив скоротити дорогу і піти навпростець, оминаючи квитковий контроль і стюардів. Львів'яни поспішають не лише задля футбольних видовищ, а й для того, щоб відчути дух братерства з фанами «Динамо». Бачите, на мені біло-зелена форма, а для свого кума я взяв біло-синій шарфінг. Тобто все нормально, ми дружимо і фанати повинні дружити. Як то кажуть, динамівське серце, а в мене біло-зелене, в нього біло-синє, але це не означає, що ми маємо сваритися, це класно. Ми йдемо разом зараз до футболу, вони вже не спідбігають, вже зараз гімн вже співають, ми ще на нього чекаємо, все спізнюється, то кум такий. Приваблює вболівальників і, як вони кажуть, камерність арени Львів. Вона мені подобається тим, що вона не маленька, але компактна. Тут 35 тисяч, здається, 35 тисяч міськість. Якщо прийняти тим самим олімпійським, то 70. Мені здається, що вона як більш така всеукраїнська, а ця як більш домашня, більш львівська. Тобто така затишна атмосфера? Так, дуже, дуже. У першому таймі карпатівці доводять – львів'яни прийшли на гру недаремно. Левегідно чинять опір чинному чемпіонові. На 28-й хвилині Костевич блискавично проходить лівим флангом і віддає на Худоб'яка. Однак тому не вдається замкнути. І вже через 3 хвилини рахунок відкриває Ярмоленко. Я думаю, що вони сьогодні зіграли. Карпати сьогодні зіграли організовано, добре розуміли, яким чином вони можуть відібрати очки у нас. Старались на полі. Я виділив би Павла Ксьонза, це футболіст, у якого є швидкість. Він дисципліновано працює на команду і зараз є одним із її лідерів. По перерві леви діяли агресивно і жорстко, однак забити киянам так і не спромоглись. Натомість Ярмоленко оформив дубль. 0-2 – результат поєдинку. Що динаміка йде положительна, ростемо. Видно, що динаміка позитивна, ростемо, є до чого прагнути. Так, деякі моменти ми не використали, але не все зразу. Наступного тижня зелено-білі гостюватимуть у полтавської Ворскли. Річка Думач, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Ще більше футболу у Львові. Донецький «Шахтар» у третьому турі прем'єр-ліги прийматиме Олександрію на головному стадіоні нашого міста. Футбольна зустріч відбудеться 7 серпня, початок о 19:30. Квитки на поєдинок уже в продажу. Їх можна купити на офіційному сайті гірників та у касах «Арени Львів», які працюють з 10 ранку до 8 вечора. Відвідування матчів внутрішнього чемпіонату надає вболівальникам пріоритет у придбанні перепусток на єврокубкові матчі. Ці глядачі можуть першими обирати зручні місця за хорошою вартістю. Це все найцікавіше із життя львівського спорту, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Для вас чекає традиційно курс валют і прогноз синоптиків. На все добре, не забувайте тримати себе у формі. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.ком».